Міська редакція радіомовлення у Бердичеві уже вп'яте за рік стала предметом дискусій. Під час 15-ї сесії проблема лишилась та ж сама. Частина депутатів не вважає за доцільне голосувати за фінансову підтримку даного ЗМІ і не бачить у ньому потреби узагалі. Адже понад 150 тисяч гривень щороку з міського бюджету, на їхню думку, виділяти на проводове радіомовлення міста занадто. Тож і цього разу не обійшлося без дискусії на тему необхідності для бердичевлян, як кажуть в народі, брехунця. Але людям старшого віку хочеться послухати, як привітають їх з ювілеєм 80-річчя під пісню «Смиркова хата». Їм хочеться послухати, як привітають їхнього сусіда під пісню «Два кольори моїх рушників». Це не формат для радіо FM, зрозумійте. Можливо, і ми колись своїм внукам їх попросимо зберегти нам радіо з піснями Кузьми, Океанельзи. Під час сесії депутатам не вистачало голосів, аби підтримати з усіма поправками програму розвитку інформаційного простору міста на 2017 рік. До тих, хто утримався і був проти під час першого голосування по даному питанню, почали активно звертатись прихильники проводового мовлення. Бо зараз побачимо обличчя кожного. Як ви поважаєте тих людей, які віддали все своє життя, втратили здоров'я і сьогодні просять вас їх підтримати? Подумайте, що ви робите? Ви не маєте права. Я маю право на свою думку. Ви висловлюєте свою думку. Хто такий депутат? Це честь і совість виборців. А для чого вони вибрані? Для того, щоб покращувати життя. Не закривайте міське радіомовлення. Воно потрібно ветеранам всіх статусів. А це лежачі, неходячі, сліпі і інші категорії. Люди добрі, схаменіться! Депутати, ви вибрали нами, ви вибрали нашим народом, нашими людьми, тому що молодь за вас не голосувала. А голосували ті люди, сліпі, повірте, які сьогодні користуйтесь безкоштовною радіоточкою. Амбіція у нас переважає над людським. Ми говоримо з ним про це питання не там що кварталу, тому що подовжується там на один квартал, на два. І кожного разу якісь незрозумілі амбіції. Після виступів до слова просять директора комунального підприємства «Бердичівська міська редакція радіомовлення» Лілію Березовенко. Жінка розповідає, спеціальна комісія вивчила діяльність даного ЗМІ, тож депутати давно вже знають, як воно працює. Перевірка фінансової інспекції показала, порушень проводове радіо міста немає. За офіційною інформацією, це 2,5 тисячі радіоточок. Плюс 350 інвалідів по зору, які не обліковуються, які користуються радіоточкою безкоштовно. Таким чином, згідно методологічних розрахунків, можна сказати, що проводове радіо в Бердичеві слухають 8 тисяч бердичівлян. Нині, з її слів, хвилина ефіру вартує 50 гривень. Слухачі щомісяця за послуги проводового радіо сплачують 17 гривень. Серед них є й молодь, переконує пані Лілія. До нас приходять вихованці учні наших шкіл, вихованці центру позашкілля, записують дуже цікаві радіолінії, пробують себе в якості молодих журналістів, дикторів, тобто творчі починання молоді також активно заохочуються саме з допомогою радіо. Коли дійшло до голосування за дане питання вдруге, у залі з'явився депутат, який прийшов проголосувати саме за нього. Принаймні, так говорять у кулуарах міської ради. Врешті кажуть, саме його голос і став вирішальним при голосуванні, бо завдяки йому за програму проголосували з усіма поправками і проводове радіо продовжить у Бердичеві свою роботу. Два дні назад я відвідував нашого колегу-депутата Слюсаря Вадима, який перебував у лікарні, йому зробили операцію. Даний депутат з'явився в синій залі, його підвіз автомобіль головного лікаря. Тобто, цим самим зрозуміли, що по даному питанню його спеціально привезено було, він проголосував і зразу вже був відправлений до лікарні. Я з ним поспілкувався, він сказав, що якби ти працював в комунальній структурі, працював на посаді, то ти б це зрозумів просто і все.